Вчитель – це не просто професія, а покликання та стиль життя. В час війни перед українськими педагогами постала чимала кількість нових викликів. Та попри усі складнощі, вони, як справжні професіонали, віддаються справі життя на 100%. Робота в режимі онлайн, викладання предметів з перервами на повітряні тривоги – особлива увага моральній підтримці учнів. Щодня такі завдання постають перед українськими вчителями. Світлана Глубинок – вчителька фізики та астрономії Покровського ліцею. Своїй справі присвятила майже 30 років життя. Каже, з дитинства мріяла бути педагогом і ніколи не бачила себе в іншій сфері. Справа в тому, що в мене обидві бабушки – вчителі. Тому зранку, з самого дитинства, коли ти бачив цю професію, особливо коли тебе нема куди діти, ти ходиш з ними разом, то безпосередньо якось воно накладає. З іншого боку, мені завжди це подобалося. І я завжди хотіла бути саме вчителем. Я чітко розуміла, що це важко, але це цікаво, і мені дуже хотілося працювати з дітьми. Безпосередньо я свідомо йшла вже в педагогічний інститут. У 2002 році Світлана переступила поріг закладу, де викладає і зараз. Одразу ж в мене були класи з поглибленим вивченням фізики і безпосередньо профільні класи. Цікаво. Знаєте, чим, мабуть, складніше, тим цікавіше з дітьми. Є більше можливість. По-перше, це можливість і власного росту. І займаєшся з дітьми, щось від них вчишся кожного разу, чомусь їх навчаєш. Багато ми з ними займаємося і поза уроками. Поза уроками – це підготовка до олімпіад, до різноманітних конкурсів. Дуже багато працюємо з олімпіадами, дійсно, після уроків, іноді там до уроків, до конкурсів, виконуємо там творчі роботи з ними і так далі. Готуємо, знаєте, наскільки, я іноді кажу, наскільки ви вивчите математику з фізикою, скільки навчитеся представляти себе. Світлана Глубинок має чималу кількість фахових нагород. Була фіналісткою всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Фізика». Для неї педагогічна праця – це захоплення. Свій предмет веде з використанням новітніх можливостей, сайтів та презентацій. Сучасна техніка, звісно, допомагає. Розповідати на пальцях щось не дуже зручно. Хоча, мабуть, це вершина майстерності вчителя, щось важке розповісти на пальцях. Але все ж таки, коли діти це бачать, це значно їм полегшує розуміння того, що дійсно відбувається. Особливо те, що стосується, наприклад, фізики, показати ті самі двигуни в дії, чи там як працюють ті самі гідроелектростанції, як іде вода, що там безпосередньо відбувається. Чим цікавіше задачі не наближаються до сьогодення дітей, тим їм краще запам'ятовується. Мені дуже подобаються різноманітні гівки і анімації, які дозволяють саме моделювати процес. Особливо дуже гарно, якщо є можливість показати його в динаміці. Таку відданість справі неабияк цінують учні та колеги. Не просто викладає фізику. Вона закохує дітей в свій предмет, залучає їх до науково-дослідницької діяльності, до участі в предметних олімпіадах, міжнародних конкурсах. Її діти щороку стають переможцями конкурсів різних рівнів, а після завершення навчання в ліцеї вступають в провідні заклади освіти України і за кордон. Світлана Валентина дуже цікаво викладає та вміє добре розв'язувати задачі. Вона вчить швидкості. Подобається, як ми розв'язуємо на інтерактивній дошці задачі. Також, якщо це астрономія, у нас є зіркова карта, карта зіркового неба. І мені подобається, що ми можемо бачити наяву. Ми разом зі Світланою Валентинівною займали різні місця на обласних олімпіадах, у різних конкурсах з фізики та астрономії. Писали міжнародні конкурси. Був конкурс останній міжнародний, останній тур був влітку. Ми почали займатися, я іноді приходила в ліцей, Світлана Валентинівна допомагала підготуватися. Ми вчали логарифми, котрі почалися тільки в 11 класі. Підтверджують майстерність вчителя і досягнення її учнів. Дивіться, тільки в минулому році в мене 10 переможців обласних олімпіад з фізики та астрономії. Є переможниця всеукраїнської олімпіади з астрономії минулорічно. Переможниця всеукраїнського конкурсу МАН Саша Білоус, вона зараз навчається на астронома. У нас є можливість проєктувати зоряне небо на стелю. З його обертанням, з конфігурацією зірок. До війни ми ходили ввечері, брали телескопи і безпосередньо виходили і на спостереження. Надзвичайно цікаво було їм спостерігати місяць. Як класний керівник 11 класу, Світлана Глубинок намагається проводити якомога більше часу з дітьми. Діти, коли є змога прийти в ліцей
і спілкування, їх спілкування – це надважливо. Вони дуже часто не так швидко йдуть додому, вони дуже багато за рахунок цього спілкуються. Їм дуже цікаво між собою, з дорослими поговорити, їм, ну, вони повинні виплеснути всю свою енергію, яка в них залишається. Мені дуже подобається працювати з дітьми. І дуже подобається, коли в них якісь досягнення, коли ти розумієш, що ти до цього причетний, і що, розумієте, це досягнення може бути абсолютно різними. Від перемог на олімпіадах, конкурсах, хоча це не обов'язково. А хоча, наприклад, дитина просто зрозуміла якусь тему, і вона шалено з цього рада. Це, каже вчителька, мотивує і її щодня ставати кращою. Дар'я Юськова, Владислав Талалай, «Постфактум».